На дні Дніпра виявили затонуле судно «Драгу» завдовжки 18 метрів. Нині його досліджують історики, зокрема Олександр Олійник. Чоловік розповідає, річкова знахідка датується початком 20-го століття. У ті часи судно виконувало роботи з розчищення фарватеру для кораблів. Ну, це умовно ми знаходимося на так званому юті, носова частина судна. Тут ми бачимо, це палуба, це дно, дно подвійне. Тут ми бачимо так званий механізм підняття і опускання якорів і швартових. Називається це шпіль. Обставини затоплення «Драги» наразі невідомі, говорить Олександр Олійник. Втім, вже вдалося з'ясувати, що судно має дубовий корпус та металеві конструкції. У ньому було 6 кают з екіпажем не менше 6 людей. Перегородка, тобто це була окрема каюта. Для чого вона була призначена, сказати важко. Але ось бачимо залишки конструкції, напевно, лутки дверей. Сюди був вхід. Це перегородка така. Ще раз кажу, судно треба зважати на те, що це судно лежить на боці. Тобто треба дивитися якось так, щоб. Це двигун, який працював на мазуті фірми Річард Хорсбі і сини. Вже на обмілілому березі Дніпра історик знайшов і човен, що належить затонулому судну, запевняє Олександр Олійник. Каже, ймовірно, на ньому екіпаж розвозив якорі. Тут людина сиділа на веслах, сюди, напевно, клали якір, і потім його в певному місці скидали для того, щоб розтягти цю драгу над місцем робіт. Розмір його, от ширину ми міряли в кормовій частині, це 80 см, довжина човна. От, близько 3,80, майже 4 метри. Думаю, що, можливо, такий човен був не один. Історик ділиться, досліджувати драгу вкрай важко, адже до неї неможливо застосувати методи ані польової, ані підводної археології, тому що судно перебуває на грані води та суходолу, і Дніпро постійно змінює свій рівень. Ні управління культури, ні охорона пам'яток на цей день не проявили ніякого бажання досліджувати цей об'єкт. Цю пам'ятку, звичайно, шкода, ну, вона пропаде, ну, ми повинні до того, як вона зникне, буде розібрана, знищена, ми повинні просто-напросто взяти з неї максимум інформації. Тому ще раз кажу, це історія наша. Нині історикам відомо лише 20% інформації про судно, каже Олександр Олійник. Тож вони продовжують його досліджувати, аби з'ясувати обставини затоплення та інші історичні факти. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.